Арсен Аваков пообіцяв, що до весни з київських доріг зникнуть даїшники. Глава МВС на своїй сторінці у Фейсбук анонсував створення патрульної поліцейської служби. Вона буде з новими підходами, правилами та новими людьми. З 20 січня почнуть набір на навчання в нову патрульну службу Києва. Буде конкурсний відбір та тестування, 3 місяці жорсткого тренінгу та навчання. Далі знову тести. І ті, хто пройдуть усі випробування, навесні служитимуть у патрульній поліцейській службі, пише Аваков. Потім реформа відбудеться і в інших містах України. Президент Петро Порошенко відправив у відставку 77 очільників районних адміністрацій. Відповідні розпорядження опубліковані на сайті глави держави. Звільнено глави райцентрів з 18 регіонів країни. Нагадаю, раніше Порошенко звільнив заступника глави СБУ.